зараз будемо продовжувати на носі демалі, так само у нас основа була прокрашена. Та сама, це той самий об'єкт, де відвір не взялись робити так само, як і демалі. Дуже не взялись, ми зараз його не зробимо. Для цього магія у нас розведена, беремо щітку, починаємо замалювати. У нас це основа. Я тільки нанесли. Я думаю, що потім починаємо відбувати на думку.